Ми – донецька багатодітна родина. Ми були вимушені переїхати з нашого міста, бо 24-22 року російська армія була вторгнена до нашого міста. Почалися ракетні обстріли. Ми з Донецької області були вимушені переїхати до Львовської області. Ми благаємо вас допомогти і забезпечити нас необхідними речами. Мої діти зазнали дуже психологічних травм. Ми благаємо вас допомогти.